Я зичу всім доброго дня. Наша команда, як завжди, у добрым гуморі виправляється туди, де дагэтуль можна адшукаць рэчы, якія вартыя таго, каб іх ведалі і помнілі. Сёння кіруемся на Полесье. Долучайтеся і наперад у мінулае. Ой, на горі жита много, половина зеленого, пішли його дівки жати, та й забули серпа взяти. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його, розтоптала гоп черевички, ходячи до його. Посилала ж мене мати зеленої жито жати, а я серпа закинула, та й до хлопця повернула. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його, розтоптала гоп черевички, ходячи до його. Сватай, сватай мене, Грицю, казав батько, дам телицю, казав батько, дам вола, аби вдома не було. Мы доехали до самой мяжы з Украінай, бадай і песні, і гаворка тут будуць адпаведныя. Даведаемся пра гісторыю вёскі Хаціслаў, а яшчэ паназіраем за вельмі цікавым абрадам. Розтоптала гоп черевички, ходячи до його. Прийди, прийди, сама буду, я спудниці зроблю буду, а з фартуха зроблю двері, щоб ходили кавалери. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його, розтоптала гоп черевички, ходячи до його. Прийди, прийди, прехороший, скинь чоботи, прийди босий, щоб подківки не бринчали, щоб собаки не брехали. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його. Супер, вот это мне нравится. Черевички ходячи до його. Можно в конце что-нибудь тоже попеть, Ой, поимпровизировать, так погопать. клево они гопают, вообще супер просто. Бывает. Ну а зараз запрашаю вас сюды. Мінуў пэўны час ад таго, як мы вандравалі па Палесе. Так што сёння ёсць нагода супольна ўзгадаць акалічнасці нашай паездкі па іванаўскія ягады ў Хаціслаў. Да таго ж наперадзе абавязковая работа па стварэнні новай версіі для даўнішняй песні. Хто гэтым зоймецца сёння? Аранжыроўшчык Артём Кондратюк і спявачка Вольга Змуршчык. З ёй найперш бліжэй пазнаёмімся. Вольга Змуршчык, салістка маладзёжнага тэатра эстрады, салістка аркестра галоўнага ўпраўлення ўнутраных справаў. Скончыла эстраднае аддзяленне Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтваў. У дуэце з Ганнай Благавай брала ўдзел у нацыянальным адборачным туры Еўрабачання 2017. Выконвае партыі ў спектаклях тэатра эстрады. О, діти, хлопці горді, рвати же недалеко Петра ждать. Ой, не так Петра, як Івана, рано зозулька закував. Рано зозулька закувала, всім женитися заказав. І старий комой малий, комой хлопчику молоденьку. Я вже замучилася, в мене ноги болять. Ай, ну добре, добре, то будемо тут брати. А як це те місце називається? А, це місце називається «Под медвіда». Бо тут всіх димніго медвіднику. Так, беріть на берег і зав'язуйте.
Набирайте мені його ягоди. Бо сьогодні Петрівський Іван, а Іванові ягоди вельми полезні. Так, вішайте хусточку десь на дерево, щоб бачили, де кошолки наші стоять. Тобі мені не треба. Ну, колись люди ходили на Івана в ліс по ягоди і казали, що Іванові ягоди вельми помічні. Помагають у цій болезні. Але ягодами можна лічити, а можна і отравити. Існуе пра ўзнікненне Хаціслава і мясцовая легенда. Належалі некалі тутэйшыя землі пану. Жыў ён у Олтушы і адпраўляў сваіх сялян на распрацоўку новых тэрыторый. Адзін прыгонны здолеў выкупіць сабе вольную. Пан дазволіў яму пасяліцца там, дзе мужык захоча. Той абраў месца, дзе і стаіць зараз Хаціслаў. Ад слову «хацець» свабоды, славы і ўзнікла назва паселішча. Ну що, почніть вже ягоди збирати. Далеко не відходьте, щоб не заблудились. На сонце не дивітесь, щоб гадюку чи ужа не побачити. А ти, Аріна, далеко від кошилок не відходь. Добре, бери тут коло кошилок. Ой, то пойду я по ягодки, ой, пояки посолодить. Ой, солодейке у фар, то що казали пошки у збанок. Ой, солодейке для матьонки, а зеле пошки для свекрошки. Хочу матьонку подживити, а свекрушечкою травить. Ой, то пойду я по ягодки, ой, пояки посолодить. А чого невістка так не любила свекруху, що хотіла її отравити? Ну, знаєте, діти, колись виходили замуж у велику сім'ю, невістка приходила до свекрухи, їй треба було рано вставати, варити їсти, доїти корову, йти по ягоди, варити їсти для всієї сім'ї, тож було тяжко. А що там говорити про свекруху, коли свої діти і то не шанують своїх батьків? Ну, беріть, дітки, беріть ягоди. Івановскія ягоды абратыкі нам показалі ладзіўся ад Івана Купалы да Пятра. Па сутнасці, Пятрок і з'яўляецца завяршэннем купалля. Час сам па сабе таямнічы ды чароўны, таму і варта за ягадамі выпраўляцца. Мы абавязкова далучымся да дзяўчатаў з Хаціслава, але спярша завітаем у студыю, дзе плённа працуюць аранжыроўшчык Артём Кондратюк і спявачка Вольга Зморшчык. Движухи немножко, да? Все нормально. Ты ж потом сделаешь, мы с тобой поговорим. Хочется потом еще троху драйвика. Так это все будет. Стыдить с тобой. Я ж еще ничего не добавлял. Мне там немножко не хватает, и мне кажется, что припев, вот это жаль мне. Припевы будем отдельно петь. Да, хорошо. Ой, на горе жита много, половина зеля много. Пошли ягодевки жати, дай забыли серпа взяти. Летіла зозуля через мою хату. Ой, чого ж зозоле, ой, чого ж ти коєш, хіба ж ти зозоле, добре мене чуєш, хіба ж ти зозоле, добре мене чуєш, якби не чувала, й тобі я й не ковала, про тебе, дівчино, всю правду сказала, й про тебе, дівчино,
Боже ж мой Боже, та що я й наробила, козак має жінку, а я й полюбила. Ей, козак має жінку, а я й полюбила. Козак має жінку, ще діточок двоє, ще діточок двоє, чорняві обоє, ще діточок двоє, чорняві обоє. О, мене на дні 5 ягодок приліпло. То значить, я ще 5 набірухом наберу. А в мене 8. Значить, я 8 набірухом наберу. Зазуля, зазуля, через скільки літ я вийду замуж? О, через 3 роки я вийду замуж. Ягоди, братство, вона ще малая, а замуж через 3 роки збирається. Мала каші з'їла. Ще пирина не готова. Ще перо на курицю. А, так як припевки співаються. Не сватай мене, Володя, погуляй на вулиці. Ще пирина не готова, ще перо на куриці. А ну покажи, скільки набрала. Та вона ж всі ягоди з'їла, ще в наші кошики залізла. А яка грознюча, наші ми тільки брали. Я їсти хочу. Ой, добре, добре, дівчатки, не сваріться, вона ж маленька ще. Сідайте, поїжте. Сідайте, хто кого батьки дали, сідайте, поїжте трошки. Петрівський піст починався на другий тиждень після Трійці і тягнувся аж до Петра. Церква не розрішала співати веселих пісень, а можна було співати тільки Петрівки. На Петрівку починалась косовиця. Люди трудилися, хто в поле, хто в ліси, а хто, як ми, по ягоди пішли. Бо казали, хто на Петрівку сіни накосить, той зимою в собак їсти просить. От так казали. Паводле пісьмовых крыніц Хаціслаў вядомы з 16 стагоддзя. У прыватнасці вёска ўзгадваецца ў апісанні мяжы паміж ВКЛ і каронай польскай у 1546 годзе. Праз 20 гадоў у юрыдычных актах пазначана ў складзе Олтушскага войтаўства Палескай воласці Берасцейскага стараства. Меўся тут вадзяны млын. Паводле прывілея Аўгуста III у 1759 годзе 2 валокі хаціслаўскай зямлі падараваныя Міхаілу і Сафіі з Дзітавецкім. Пазней Кацярына II прынесла сяло ў дар генерал-майору Мікалаю Данскому. Ну що, діти, поїли? Так! Ну, вставайте, збирайтеся, ще по пару набірочків наберемо і будемо вже додому йти, бо ж дорога не близька, і сонечко зараз буде сідати. А давайте ще Зозульку заспіваємо. Ну, давайте, А давайте. хто буде Зозулька? А давайте пощитаємо. Котилася торба з великого горба, а в тій торбі хліб полиниця. З ким хочеш, подивися. О, Злата в нас сьогодні. Куй, Зозулька, куй, вже недалеко Петро твій. Ще будеш летати, но не будеш вже кувати. Бо си Петра пташка не співає, бо, як кажуть, ячмінним колоском вдавилася. Ой, ти, Зозулька, рабей, кая, чого ти така маленька? Мене пташечки годували, то мені їстоньки не давав. Стала матьонка годувати, стала накриця подліта. Ой, ти, Зозулько, рабей, кая, чого ти така маленька? Як я ўжо казала, ладзіўся абрад у вельмі загадкавы перыяд ад купалля да Пятра. Адпаведна, і чарніцы, што збіраліся ў гэты тэрмін, валодалі дзіўнай гаючай сілай. Прыблізна, як і песні, што мы ў Хаціславе пачулі. Адна з іх і набывае новае аблічча дзякуючы Арцёму Кондратюку і Вользе Зморшчык. Давайце да іх на хвілінку зазірнем.
Сватай, сватай, я Грицу, казав батька, дам телицу, казав батька, дам вала, аби дома не была. Хорошо, все замечательно. Пойдет? Да, сделаем дубль еще. Ну, скажи мне что-нибудь еще. Еще больше драйва. Голоса, улыбки, да? Ай-яй-яй. Ну що, діти, збирайтеся. Забирайте свої кошелки, знімайте набірах і будемо йти вже додому. Спасибо Богу за допомогу. Ой, ти зозолько рабо, кресло, ой, виведь мене сьоломєсь. Ой, сьоломєсь, ой, сьоло, края, бо я дороги не відой. То ти полетиш, кука, яче я за тобою гукають. Ой, облетала гори, бори ніде не знайшла щастя й дол. Чи в таку пору родилася, чи в таку пору хрестилась, чи то така я баба прийшла, що мені далеке не вродиш, чи то таке є куми брали, що мені далеке не вродиш. Асаблівою падставою для гонару жыхароў Хаціслава з'яўляецца тутэйшы храм. Свято-Преображенская царква была ўзведзена ў 1799 годзе. У 1886 яе істотна перабудавалі. У прыватнасці тут з'явілася званніца. Апроч царквы ў вёсцы дзейнічала земскае народнае вучылішча, меліся капліца і карчма. Ольга Осапова! Панцир!
Яшчэ зазначу, лічыцца, што пасля Пятра лета ідзе на спад, як нам не шкада. У народзе казалі, калі высыплецца ячмень, зязюля падавіцца зернем і больш не куе, бо вядома, зязюля куе ад Магдалены да Пятра ці купальня, калі заканчваецца і гулянні моладзі. Мы ж пакуль маем магчымасць паглядзець, наколькі граючы працуюць над песняй аранжыроўшчык Артём Кондратюк ды спявачка Вольга Змуршчык. Плохой выход получился. Плохой. Неуверенный. Плохой, согласна. На ходу придумала потому. Перезапишем, да? Несколько дублей. Именно вот этот припев. Да, именно вот этот. Жаль мяне на казака, жаль мяне на яго. Розтоптала в черевички, ходячи до його. Ольга, спасибо, записали. Можете подходить сюда, послушаем. Вось так файна і фізічна і духоўна пачаставаліся мы ў Хаціславе Маларыцкага раёна. І ўжо зараз гатовыя вынесці на ваш суд адноўленую версію старажытнай народнай песні. Слухайце яе ў выкананні Вольгі Змуршчык і завітвайце да нас роўна праз тыдзень. Мы маем багата чаго вам паказаць. Чакаю. Ой, на гаре жита много, половина зеля много. Пайшлі яго дзеўкі